У Києві перекинулася цистерна із соняшниковою олією. На проїжджу частину, це проспект Перемоги, витекло близько 20 тонн. ДАІ обмежила рух по вулиці. Рятувальники намагалися прибрати олію з асфальту. А тим часом заповзяті кияни набирали її у пляшки, поки олія витікала з цистерн. За словами водія вантажівки, його підрізав легковик. Керманич намагався уникнути зіткнення. Однак від несподіваного маневру багатотонну фуру з причепом занесло у відбійник. Від удару машина перекинулась.